Вже у природі чари осінні, в золоті листячко, скрізь натяглися струни чарівне, бабине літочко. Срібні струни враз задзвеніли, звуки усинь знялись, вилі далекі всі полетіли, слід за пташками вбись. Струн тих торкнувся вітер маестро, наче до струн душі, і засвучали в лісі оркестри найпотаємніші. Все стрепенулось і заспівало в цей неповторний час. Листя опали, всюди кружляло жовтий осінній вальс.